Це проект «Краса». Щотижня даруємо можливість поніжитися в косметологічному кабінеті, дізнатися про передові технології в сфері новітньої косметології, відчути ефект і ефектно виглядати. Це спільний проект телеканалу «Правда тут» і провідного центру лазерної епіляції та косметології. Проведіть декілька незабутніх годин і дізнайтеся про важливе в догляді за своїм тілом разом із професійними косметологами. Вітаю! Це проект «Краса». І нашою метою є показати вам, наскільки сучасною і наскільки ефективною може бути лазерна косметологія. І не тільки. У нашому проєкті завжди є дві сторони. Той, кому потрібна правильна процедура, і той, хто знає, якою вона повинна бути. Щотижня новий гість, щотижня нова процедура. Що сьогодні? Дивіться. Людська шкіра першою приймає на себе удари забрудненого навколишнього середовища, неякісної косметики, гормональних порушень. Як наслідок, з часом багато хто з нас отримує проблеми обличчя та тіла. У кожного вони свої, і, звичайно ж, немає людей, які не хотіли б їх позбутися. Однією з найпоширеніших захворювань шкіри обличчя та тіла є постакне – наслідок некваліфікованої дії на вугровий висип. На щастя, у сучасній косметології є усі засоби, щоб побороти це, не залишаючи проблемам шкіри жодного шансу. Оля, що таке постакне? Який повинен відбутися процес для того, щоб виникла така проблема? Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, яка називається постакне. Постакне – це є наслідки після вугревої хвороби. Вугрева хвороба – це, як нам відомо, це банальні прищі, підліткові прищі, але, на жаль, вугрева хвороба може досягати не тільки підліткового віку, а і вік в районі 20-21 року, 22-23. І коли ця хвороба вже прогресує в більш старшому віці, то вона може реально спотворювати наше лице. Тобто проблема постакне – це є вже проблема рубцювання шкіри. Тобто ми спостерігаємо мінус тканину. Мінус тканина – це є виражі, це є наслідки після самого висипу. Виправити ситуацію можливо за допомогою спеціального лікування. Фахівці наголошують, ні в якому разі не боротися з цією проблемою самостійно. От коли в людини вже з'являється акне, що потрібно робити, а чого робити категорично не можна? Я можу запевнити, як лікар, сказати, що такі методи, які нам пропонують, зазвичай це є пілінги, це є якісь втручання мікронідлінгу, тобто це є мезоролери, якісь шліфовки алмазні, вони є неефективні, на жаль, з цією проблемою. І я сама під час своєї практики дуже довго намагалася знайти метод, який дійсно буде, який принесе той очікуваний результат, який хоче дівчата. І коли в нашій клініці Медіостар з'явився цей надзвичайно чудовий апарат, тобто я можу сказати, що це є така чарівна паличка зараз в наших руках, тому що ті результати, які досягаємо ми за допомогою апарату М22, я можу запевнити і сказати, що ніхто, напевно, навіть не тільки в Західній Україні, а реально у всій Україні, тому що він є наразі тільки в нас, не може досягнути. Тобто я гарантую, що я і клініка Медіостар, що ми досягаємо тих ефектів візуальних, яких ми хочемо. Яка шкіра схильна до висипань? І чи є тип шкіри, який таке висипання вражає найбільше? Проблема акне, саме вугревої хвороби, в наш час є дуже популярне захворювання, тому що зараз ми всі ведемо активний спосіб життя, тобто ми відвідуємо спортзали, ми постійно в русі, ми їмо не ту їжу, не дотримуємося правильного режиму харчування, і все це відображається на нашій шкірі. Тобто зараз незалежно, чи це є підлітковий вік, чи у вас є жирна шкіра, чи у вас є просто нормальна шкіра. Тобто кожна шкіра зараз є схильна до утворення прищів. Тому що і екологія, і внутрішні фактори. Тобто зараз це і гормональні моменти, і неправильний режим харчування, активний образ життя. Це все впливає на активність роботи сильних залоз. І, тобто, люба шкіра зараз може бути схильна до виникнення акне.
Лікарі попереджають, що результат процедури одразу не буде візуально видимим. Він може з'явитися і через декілька місяців, адже для того, щоб шкіра регенерувалась, потрібен час. Це дає нам гарантію, що шкіра відновиться без пігментації, без якихось неприємних нам речей. Тобто, хай краще довше цей період регенерації відбудеться, але я і мій пацієнт впевнений, що ми отримуємо позитивний результат. Наша гостя сьогодні Мирослава. Її турбує проблема постакне. Спробуємо допомогти і дати рекомендації. Мирослава, я вітаю вас у нас в проєкті «Краса». Сьогодні ми поговоримо про вашу проблему. Ту проблему, з якою ви стикнулися. Всім доброго дня. Стикнулася з такою проблемою вже пару років тому. У мене постакне. Зверталася дуже багато центрів, Львова, дуже багато процедур проходила, але не було ніякого результату. І тут я познайомилася з хорошим спеціалістом Олею, і вона мені порадила, що в цьому центрі є хороша лазерна шліфовка. І я вирішила все ж таки попробувати, хоча багато чого перепробувала, мої вже надії були дуже малі, але після першої процедури мені дуже сподобалося, і я вирішила продовжувати курс процедур. Поки що я пройшла 4 процедури, і мені дуже сподобалось результат. Дуже задоволена. На щастя, будь-які дефекти, будь-які проблеми на сьогоднішній день можна вирішити з допомогою професіоналів. Розкажіть трошки про свою історію. Насправді я почала замічати, що в мене почалися висипи ще в підлітковому віці. Почалися перехідний вік, і тому шкіра так відреагувала від висипів, і почалися такі процеси в шкірі. Раніше я якось не звертала уваги, а чим ставала старша, тим більше я розуміла, що є така проблема, візуальна проблема. І хотіла якось з цією проблемою боротися. Сьогодні на прикладі Мирослава ми покажемо вам, як можна будь-які естетичні проблеми дуже легко вирішити і позбутися навіть від таких дефектів. Тому запрошуємо вас в кабінет, а пізніше ми вам покажемо, як виглядало обличчя Мирослави до початку курсу процедур. Обробка шкіри безболісна і ефективна. Допомагає впоратися з такими відомими змінами структури шкіри, як зморшки і пігментація. Технологія базується на впливі інтенсивного імпульсивного світла на шкіру, при цьому не пошкоджуючи верхній шар епідерміс. Світлова енергія перетворюється в тепло. Під впливом нагрівання відбувається часткове руйнування клітин з надмірним вмістом меланіну, розширених капілярів і пошкоджених волокон колагену. Це запускає утворення нових здорових тканин, стимулюючи процес природного омолодження. Мирослава поділилась з нами своїми враженнями після процедури. Насправді, я вам скажу, що побачити результат потрібно хоча б 2-3 процедури. Я думаю, що кожна процедура у всіх закладах не є першою і взагалі, що видно. Треба взагалі пройти нормальний курс. 2-3 процедури. Після 2-3 процедури я побачила результат. Під час процедури, в принципі, відчуття нормальне, тому що наноситься обезболення. Ця процедура не є болючою. Звичайно, коли проходить обезболення, трошки побалює шкіра, тому що все одно це якісь втручання в шкіру. Але це все недовго. На наступний день ти почуваєшся себе добре, на шкірі нічого не видно, можна повністю йти в суспільство. На сьогоднішній день я пройшла 4 процедури лазерного шліфування. Лікарка мені сказала, що в моєму випадку краще 5 процедур пройти для хорошого результату. Я вкотре переконуюсь в тому, що самолікування ні до чого доброго не призведе. Неважливо, чи це проблема із серцем, чи незначний якийсь косметологічний дефект. Завжди звертайтесь до спеціалістів. До того ж, фахові лікарі консультації проводять безкоштовно. Я бажаю вам любити себе і дбати про себе завжди. Ми з вами обов'язково побачимось наступного тижня, і, можливо, наступна тема для вас буде ще більш цікавою. Па-па, до нових зустрічей!